Андрій Корестельов разом зі своїми дітьми Варею та Іваном прийшли до Миколаївського зоопарку подивитись на слонів та на новий арт-об'єкт. Розписи на стіні біля вольєру, які робили вихованці Миколаївської художньої школи, сім'ї сподобались. Враження тільки позитивні. Це зробили діти, аби тут була не просто сіра стіна, аби в інших дітей та відвідувачів було більше радості, якась фотозона. Тут можна робити прикольні фото. Ідея прикрасити вольєр слонів належить директору зоопарку Володимиру Топчому. Для реалізації запросили учнів старших класів Миколаївської художньої школи. Аби закупити відповідні матеріали для роботи – фарби, пензлі, лаки – провели тендер. Витратили на це більше 50 тисяч гривень. Безумовно, це украшення зоопарку. Безумовно, це прикраса зоопарку. Чи це була просто сіра стіна в 350 квадратних метрів, чи це гарні малюнки, які занурюють відвідувачів в джунглі. Я навіть сам долучився до розпису. Ескізи створювали вихованці молодших класів художньої школи. Старші разом з вчителями малювали. Робота тривала по 3 години кожного дня протягом тижня, розповідає учениця художньої школи Марія Глушко. Ми брали ескізи дітей, які тут малювали тварин на літній практиці. Дуже багато було креативних замальовок. Потім ми збільшили їх малюнки у форматі і тоді вже наносили на стіну. Багато помальованих речей, плями, але складно не було. Навпаки, все було легко та весело. До світлих мрій через джунглі подій. Так діти назвали нову фотозону, говорить Євгенія Кручиніна, директорка Миколаївської художньої школи. Дуже гарні фарби, професійні, якісні дуже. І тому саме розпис такий яркий, веселий. Ми цей період називаємо «Кольоровий тиждень зоопарку». Над розписом стіни працювало загалом 15 дітей. Ольга Руда, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.